Допомогти закоханій парі з Кропивницького взялися небайдужі містяни. Станіслав і Оксана мріють побратися. Уже навіть облаштовують сімейне гніздечко. До повного щастя не вистачає зовсім обмаль забетонованого подвір'я. Через нещасний випадок 29-річний чоловік прикутий до інвалідного візка. І той не може приїхати біля дому. Ціна мрії орієнтовно 50 тисяч гривень. Аби зібрати кошти, волонтери влаштують благочинний розпродаж дерев'яних виробів. Більше розкаже наша Лілія Кочерга. 8 років тому життя Станіслава змінилося кардинально. Працюючи у шахті, він зірвався і впав з 15-метрової висоти. Відтоді пережив з десяток операцій. Нині пересувається на інвалідному візку. 2 сварщика, я і син, і один там з нами електрослесар. Цим працювали. Ну і що ж він сказав, що от я буду, знаєте, як молодіж, рветься в бой. Я говорю, давай я, він не буду я. І ось ми коли відійшли. Там кое-что еще надо было сделать, отошли немножко, и все-таки горе с ним получилось. Было дуже важко по початку. Була дуже важка травма. Лежав в комі 3 тижні. Потім ще півроку до операції, поки мені стабілізували спину. Не міг навіть говорити. Завдяки підтримці рідних, духом хлопець не падає. Шукає роботу, яку б виконував вдома за комп'ютером, займається спортом. Займається кожен день. У мене тут показує відстань. Кожен день кілометр кручу. Із Оксаною Станіслав познайомився в інтернеті. Уподобав її фото, потім зав'язалася розмова. Тепер із новою силою хапається за життя. Чекає, поки кохана завершить справи на батьківщині у Херсонській області і переїде до нього. Почав над собою працювати. Набрався сил. І хочу жити, якось люди. Хочу сім'ю. Хочу жінку, дитину хочу. У батьків Станіслава 5 дітей. Спільно рідні вирішили допомогти саме йому. Продали єдиний спадок – бабусину квартиру і купили півбудинку. Вже познайомилися із майбутньою невісткою, яка буде там за господиню. Вона до нас приїжджала. Гарна дівчина, проста. Привезла пиріжки, молоко. Живе в селі. Власними зусиллями частину будинку для молодої сім'ї відремонтували. На матеріали витратили усі заощадження. Наразі близько 50 тисяч гривень необхідно для асфальтування подвір'я. Станіслав не може їздити візком по землі. Февраля на День влюбленных будет проходить акция на улице Дворцовой. Купив у нас деревянные какие-то изделия, часть денег пойдет вот на благоустройство двора Стасы. И хотим просто помочь здесь на этой семье. Кто может напрямую будет пересылать деньги, ну, то есть завлечь и сделать такой хороший, как говорится, подарок на День влюбленных для этой пары. Свою кохану хлопець сподівається зустріти на облаштованому подвір'ї. Каже, зробить усе, аби Оксана була щасливою. Лілія Кочерга, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.